Черги вантажівок на кордоні з Румунією, ймовірно, скоро зменшаться. Принаймні, так сподівається голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Чиновник запевняє, після відкриття КПП «Красноїльськ» частина фур без вантажу вже почали користуватися цим маршрутом. На черзі відкриття нового пункту контролю «Дяківці», зведення якого розпочали ще у 2013 році. Згодом його фінансували з грантового проєкту транскордонного співробітництва. Усі ці роки будівництво постійно призупиняли. Зараз знову змінили підрядника. На будові розпочалися активні роботи. Була затримка і зміна підрядника, яка була вимушена. Зміщено відкриття самого перетину пункту кордону, якщо ми планували попередній період десь до 25-26. На сьогодні ми виходимо десь на 22 січня. Надіємося, додатково так само розвантажить наш КПП «Порубне».